щойно російські пропагандисти почали повідомляти про те, що борт з Угорщини приземлився у Внуково на тлі повідомленню ЗМІ про можливий візит Орбана до Росії. Про це повідомляють флай-радари. Будемо пильнувати за інформацією, подивимося, в принципі, до чого це призведе. Ну, але от поки що маємо чутки, поки що не маємо офіційних повідомлень і будемо дивитися, як буде далі. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан нині, 5 липня, начебто поїде до Москви, аби зустрітися з президентом Росії Владимиром Путіним. Відбудеться це через кілька днів після зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським у Києві. З таким матеріалом вийшло угорське радіо «Свобода» напередодні, посилаючись на джерела в тамтешньому уряді. Міністр закордонних справ Петер Сіярто, який є політичним прихильником Російської Федерації, начебто також супроводжуватиме Орбана до Кремля, повідомило джерело в уряді 4 липня. Сіярто відвідував Росію більше 5 разів після того, як Москва вторглася в Україну у 2022 році. Новина про візити до Москви з'явилася, власне, після того, як Угорщина перейшла на головування в Європейському Союзі. Це дія, яка викликала занепокоєння у багатьох в Євросоюзі через регулярні проросійські заяви Орбана і викликала швидке засудження з боку лідерів блоку. Глава Євроради Шарль Мішель відреагував на повідомлення ЗМІ про можливий запланований на п'ятницю візит угорського прем'єра до Росії. Він вказав, що Угорщина не має відповідного мандату від ЄС. Європейська Рада має чітку позицію. Росія – агресорка, Україна – жертва. Жодні дискусії про Україну не можуть відбуватися без України, каже він. За словами Мішеля, Угорщина, яка за ротаційним принципом з початку липня головує у Раді Євросоюзу, не має мандату на взаємодію з Російською Федерацією від імені ЄС. Минулого місяця Путін заявив, що Росія припинить свою війну, у якій, як прийнято вважати, було вбито та поранено щонайменше 500 000 солдатів з обох сторін, лише якщо Київ виконає певні умови. Вони включали відмову від своїх амбіцій щодо НАТО та поступки 4 частково окупованих регіонів, на які Росія повністю претендує, окрім Криму. Україна назвала ці умови абсурдними і прирівнювала їх до капітуляції. Перебуваючи в Києві, Орбан, який підтримує тісні стосунки з Путіним, сказав, що представив Зеленському пропозицію про припинення вогню, спрямовану на призупинення бойових дій з Росією через 2 роки після повномасштабного вторгнення Москви. Глава дипломатії Євросоюзу Жозеп Борель також зробив свою заяву стосовно цієї потенційної поїздки. Це відбулося під час нашого етеру, і він говорить про те, що візит прем'єр-міністра Віктора Орбана до Москви відбувається не в рамках головування Угорщини у Раді ЄС. Поїздка буде виключно в рамках двосторонніх відносин між Угорщиною та Російською Федерацією. Ну, бачимо цю заяву, бачимо загалом реакції на потенційний візит Орбана, російського диктатора. Ну, але от наразі давайте нагадаємо собі деталі зустрічі, яка відбулася у вівторок цього тижня. З неоголошеним візитом вперше за майже 10 років до української столиці прибув угорський прем'єр Віктор Орбан. Він під час свого візиту заявив, що припинення вогню могло б забезпечити Україні прискорення темпу переговорів із країною-агресоркою Росією. Орбан під час прес-конференції з президентом України Володимиром Зеленським зазначив, що війна Росії проти України дуже впливає на безпеку Європи. І це справді так, сумнівів немає. За його словами, Угорщина високо цінує всі ініціативи президента України щодо досягнення миру. Але тут завжди є проросійське «але», якщо справа стосується Віктора Орбана. Ми дуже високо цінимо усі ініціативи пана президента Зеленського заради досягнення миру. Я розповів панову президенту, що ці ініціативи потребують багато часу. Саме через правила міжнародної дипломатії вони дуже ускладнені. Я попросив пана президента подумати про те, чи не можна трошки інакше піти, зробити перерву, прервати вогонь і потім продовжити перемовини.
адже припинення вогню могло б забезпечити пришвидшення темпу цих перемовин. Я це розповів панові президенту, і я дуже вдячний йому за його відверту опінію щодо цього питання. Повернувшись до Угорщини, він виклав до своїх соцмереж ледь чи не геройське відео, як він сміливо та серйозно відвідав Київ. Подивімося цей шедевр разом. Дуже діловий, серйозний і ледь чи не голівудський трейлер вийшов. Я думаю, коли це відео дивляться президент Польщі Анджей Дуда, литовський очільник Гітанас Наусєда або німецька міністерка закордонних справ Анна-Лена Бербок, хіба що підхіхікують, мабуть, з такої помпезності, бо ж свої візити вони здійснювали упродовж повномасштабного вторгнення і точно не робили з цього нетфлісівської картинки. А от Орбан, який приїхав передавати путінські тези, показує себе як сучасного героя. І тут хіба що жарт від Укрзалізниці вам розповім. На завершення в компанії після візиту Віктора Орбана написали: як бачите, квитки з Будапешта взяти з дня на день важко. А от квитки до Кремля, напевно, взяти набагато легше, судячи з тих чуток, які зараз ширяться медіапростором стосовно потенційної поїздки Віктора Орбана до Російської Федерації. Але гаразд, за цим пильнуємо, поспішних висновків не робимо, подивимося, що принесе нам день насущний.